Ми вже майже підійшли до тієї теми, з якої ми повинні були починати в цьому курсі. От. Нам залишилося тільки повторити сліди. Що таке слід елемента альфа? Починати треба з того, що альфа належить полю F по степені N. Його слідом на поле FQ слід завжди береться на підполе. Його слідом на поле FQ є сума спряжених з ним елементів. Записується так. Трейс від поля FQ в степені N на FQ, такий індекс багатоповерховий, від альфа, це є альфа, плюс альфа в степені Q, плюс альфа в степені Q квадрат, плюс і так далі, плюс альфа в степені Q, в степені N, мінус 1. Слід завжди належить під полю, на яке ми його беремо. Він належить FQ. Хоча оці елементи лежать у розширенні, але їх сума завжди буде лежати у підполі. Згадайте спряжені у полі комплексних чисел. А плюс БІ і А мінус БІ. Так? Їх сума лежить у полі дійсних чисел. Можна брати слід на будь-яке підполе. Зокрема, на просте підполе. В кожному полі взагалі є просте підполе. Так. Альфа – це будь-який елемент поля… Будь-який. І в кожного є слід. Причому, якщо альфа лежить у підполі, то тут буде менше різних спряжених, але вони будуть повторюватися, все одно їх треба брати n штук. Просто вони будуть повторюватися циклічно. Слід – це функція, яка відображає елементи поля n у степені n у підполі. І він має низку властивостей. По-перше, слід є лінійною функцією. Тобто, якщо А і Б елементи підполя FQ, то слід від А альфа плюс B бета рівня А слід альфа плюс B слід бета. Ну, тут на будь-яке підполе, так? Альфа бета належить розширеному полю F у степені F. Розуміла? Тобто, константу можна виносити за знак сліду. Суму, слід від суми – це сума слідів. Константа, але тут детально назвали константу. Константа – це елемент підполя. А елементи поля – це вектори. Далі. Слід є функцією на, відображенням на. Тобто кожен елемент підполя – це є слід якогось елемента із розширення. А всі елементи із FQ являються слідами? Абсолютно всі. Це відображення на. Тобто кожен елемент є слідом деякого елемента з розширення. Причому, от
кожного елемента однаково. Однаково всі оці образи повні мають однакову кількість елементів. Далі. Ну, якщо елемент, наприклад, сам лежить у підполі, то чому йому буде дорівнювати його слід? Йому самому буде? Але ж ми повинні його N разів додати. Спряжений з ним це буде він сам. Чому? Якщо елемент лежить вверху, то А в степені Q дорівнює А. Це ми знаємо. Це що за теорема? Мала теорема Фермата. Це основне співвідношення для елементів скінченого поля. Ну, значить, тут всі спряжені просто будуть дорівнювати А. І слід від А в такому випадку з FQ в степені N на FQ від А чому дорівнює? MA. Ну, такий приклад. Чому дорівнює слід одиниці? Значить, дивіться, якщо у нас слід на просте підполе, то такий слід називається, може пам'ятаєте як? Абсолютним. Такий слід називається абсолютним на просте підполе. От. І тоді не пишуть на яке підполе, а пишуть тільки з якого. Якщо не написано в яке підполе слід, то це значить, що це абсолютний слід. Значить, це слід на яке підполе? F2. На просте підполе. Так от чому це дорівнює? І розрівнюється. Ще раз. Єдиниця, ні? Не обов'язково. Зависить від теми. Взагалі, чим може бути цей слід? Чому він може дорівнювати? Або нуль, або одиниця. Ну, він лежить в F2, це або нуль, або одиниця. Ми знаємо, що і нуль, і одиниця – це сліди, і кількість елементів, які переходять в нуль, і в одиниці однаково. Половина перейде. Так в якому ж випадку це буде нуль, в якому одиниця? Якщо N парне, а якщо не парне, то одиниця. Так, дивіться. Тут сума спряжених, так? Альфа плюс альфа степені Q. Ні, тут їх сума N штук. Що буде спряженим з одиницею? Не в парі. Ну, одиниця в будь-якому степені – це одиниця. Так? Вона лежить в підполі. Значить, тут буде сума N одиничок. В якому випадку це нуль, в якому одиниця? Сума ж у нас у полі F2. В залежності від парності. Від парності N. Значить, це можна записати як N за модулем 2. Розуміло? Ага. Так. Добре. От у нас було поле F16. Я не хочу його виписувати знову. У вас все це записано, так? Давайте порахуємо сліди деяких елементів. Будь-який елемент. Наприклад, у нас там є табличка індексів, так? Є табличка індексів у вас? Виписано? Угу. Зовсім так. Ну от візьмемо, наприклад, альфа всього. І порахуємо слід з F
16. Абсолютний слід. Як ви це будете робити? От ідіть хто-небудь на душу. Добре. Ідіть своїм зошитом, будемо дивитися, що там написано. Так. Добре. Значить, давайте спочатку випишемо через степені цього елемента альфа примітивного всі спряжені. Значить, альфа все було плюс. Квадраті. Тобто альфа в 14-му одразу можна писати, так? Ну, нехай. Так, скільки буде спряжених? А який степінь розширення F4 на... Там 2 в четверті. F2. Ну. Там в третій. Ну, 4 буде вона. 4. Степінь розширення 4. Плюс... У 8. Q в степені N мінус 1. N у нас 4, N мінус 1 – 3. Так. А тепер давайте рахувати. Альфа 14. У нас такий елемент був. Альфа 14, так? Плюс. Альфа в 28. І що таке альфа в 28? Це альфа 14. Альфа в 13. Бо альфа в 15 це одиничка. Значить, показник треба брати за яким модулем? 15. 15. А взагалі, кажучи, якщо це поле F в степені? N. Власен. Тому, чому ми тут беремо за модулем 15 показник? Тому що альфа в 15 – це одиничка, так? А якщо це загальне поле F в степені N? В якому степені всі елементи дають одиничку? Q в степені n мінус 1. Так? Q в степені n мінус 1. Тільки отак. На Q в степені? Q в степені n мінус 1. Стільки елементів мультиплікативної групи, і в цьому степені будь-який елемент мультиплікативної групи дорівнює одиниці. Так, а тепер дивимось нашу табличку індексом, записуємо у поліноміальному виді. Якщо розкриємо дужки, поскорочуємо те, що скорочується. Так, буде 1 х квадрат. Х квадрат скорочується. Так, х квадрат скорочується. Х. Х і дужки. Х скорочується. Лишається одиниця. Так, як і має бути, слід лежить у підполі. Так? А
тепер давайте подумаємо. Якщо у альфа якийсь, дякую, якийсь слід, так? Який буде слід у альфа в степені Q? У спряженого з ним. Я боюсь, що бачите, де ви не потрапили. Дивіться, у альфа спряжений, значить це альфа, альфа в степені Q, альфа в степені Q квадрат, і далі альфа в степені Q, степені N мінус 1. Які спряжені у альфа в степені Q? Ось всі, так? А якщо ще піднесемо до кутового степеня, то ми отримаємо альфа. Ну, правда? Дивіться, що таке спряження? Кожен попередній відноситься до степеня Q. От ми беремо альфа в степені Q і спряжені з ним. Це оці всі, так? І оцей ще піднесений до степеня Q. А піднесений до степеня Q, це буде альфа в степені Q в степені N. А так як альфа лежить у якому полі? F у степені N, то це дорівнює альфа. Теорема Ферма. Це порядок поля. Які питання? Якщо є поле F, Q, то його мультиплікатив. Що таке Q, ви розумієте? Що це таке? Характеристика поля. Ні, це не характеристика. Це порядок поля, це кількість елементів. А скільки взагалі може мати скінчене поле елементів? Власенко? Це так. Довчилися. Як їх вже з того числа? 10 може мати? А, ну, степінь двійки добре. А чому двійки? Двійки, а просто. Степінь простого числа. Так от через Q ми позначаємо степінь простого числа. І будь-яке поле скінчене можна ще розширити. Тобто вже розглядати FQ в степені R. Наприклад, у нас є поле F2, його розширення поле F4, його розширення другого степеня, це яке буде поле? Ось. Ну, ми степінь двійки були. Ну, от у нас F2. Це підполе поле F2 квадрат. Це поле також можна розширити, ну, наприклад, до якого? Якщо його розширити до другого степеня, так? То це буде F16, F2 в четвертому. А можна його розширити до F2 в шостому? Можна? Можна, а чому ні? Наприклад, які підполя є в F2 в шостому? Це скільки? 64. Значить, в нього є підполя всі такої характеристики із ступенями розширення, що є дільниками шестірки. Розуміло? Так, я вже забула, що я, на що це я розповідала. Значить, ну і от в кожному полі взяти елемент,
А, ви питали, чому отут модуль за модулем 15 треба брати показники. Так от, у кожному полі FQ, а Q це якесь P в степені N, мультиплікативна група, скільки має елементів? Що таке мультиплікативна група? Множество, ну, циклічна група, яка состоїть із всіх обратних елементів. Ну, це дуже зобов'язане визначення. Це група, що складається з усіх ненульових елементів. І вона група, за якою операцією? Значить, там у кожного є обернення. Так? От. Значить, скільки елементів в мультиплікативній групі поля в кубку? Навіщо? Вона складається з яких елементів? Не нульових. Так, якщо всього Q елементів, то не нульових скільки? Q мінус 1. Q мінус 1, без нуля. Q мінус 1, так? Так от, значить у нас теорема Ферма для скінчених полів говорить, що якщо A належить F Q, то A в степені Q дорівнює A. Таким чином можна перевіряти, чи належить елемент А полю FQ. Якщо це виконується, то належить. Тільки елементи цього поля задовольняють усі рівності. Але якщо А не нуль, то можна скоротити і А в степені Q мінус 1 дорівнює 1. Якщо А не нуль, то на нього можна поділити. Отже, будь-який ненульовий елемент поля FQ, тобто будь-який елемент мультиплікативної групи FQ, задовольняє ці рівності. Ви просто пропустили, ви не робили? Ні, я буду досвідно. Я посмотрел відео. А, ну краще нажимаю. Дивіться, так от у нас поле F16. Чому дорівнює Q мінус 1? 15. Це куб. Так? Можна писати 2 в степені, 4. Це просто таке умовне позначення, що менше індексів. Значить, альфа в 15-му це одиниця. Тому ми беремо показник за модулем 15. Це, що альфа в 15-му треба видалити, залишити лише. Зрозуміло? А тепер зрозуміло, чому усіх спряжених елементів один і той самий слід. Так? Зрозуміло? Ну от. От ми порахували слід від альфа всьому. А тепер відразу скажіть, з яких ще елементах напевне слід дорівнює одиниці з цього поля. Альфа в сьомому, а спряжені з ним? 14, вони виписані. Що там 11? В альфа 14, альфа в 13 і альфа в 11 мають той самий слід одиниці. Вони спряжені. Розуміло? Ідіть порахуйте ще якийсь слід. А, альфа в кубі. Альфа в кубі буде підійти? А давайте порахуємо слід від альфа в кубі. Ні, чого ми все одно вважаємо? Так.
А скільки це шляхів? Степінь розширення F16 на F2, як і так, значить 4 спряжені. Q в степені n мінус 1, останній показник. Q у нас 2, n мінус 1, 3, значить у 8. Отак. А тепер рахуємо, які це степені. Так, абсолютно вірно. А тепер у нас була табличка, де степені примітивного записували за полінами. Дайте йому хтось цю табличку. Він, власне, послухає. Скінченного поля. Ми можемо через змінні виписати як поліноми елементи. Але коли альфа це вже елемент поля. Так. Це в половині случаях повинно стати як поліноми. Ну, в шостому дивіться, шукайте. В чому дорівнює в шостому? Чи альфа в шостому? Чому? Ще шесте то теж не користується. От, от. Наскільки я пам'ятаю, це останні сумусі. Ну, у степенях х квадрат, х квадрат. Та нема 2. 2 це 0. Не треба зберігати. Знову одиниця, так. І всі спряжені з ним, тобто які? Які степені альфа? Мають такий самий слід. Ну, які спряжені з ним? От ми їх порахували. 6, 12, 9. Альфа в 6, альфа в 12, альфа в 9. У всіх у них такий самий слід. Бо якщо ви будете виписувати суму спряжених, то буде та сама сума, тільки циклічно зсунута доданка. Ми вже не знайшли 8 елементів, у яких слід одиниця. А в решті елементів який слід? Ну. А в одиниці який слід? Тобто 0 теж. Ну, звичайно, це сума 4 одиниць. Спряжені з одиницею – це одиниця. А тепер давайте знайдемо слід елемента. Хто піде до дошки? Так, то ви вже тут завжди біля дошки. Йдіть, йдіть. Так, подій не треба було, так.
Курс, звісно, не типа. Лайки, підписки. Все не витирайте. Да. Слід від альфа в п'ятому. Так, ну саме в п'ятому. Так. Ну, альфа в п'ятому в квадраті, це що буде? Так, далі. В четвертому. А як це? Ну так, у четвертому, альфа в п'ятому, в четвертому, так, правильно. Ні, не альфа в четвертому. Ви альфа в п'ятому відносите до четвертої степені. А що таке альфа в двадцятому? Це альфа в п'ятому. Так і є, так і є. Тобто замість альфа в двадцятому пишіть відразу альфа в п'ятому. І ще? Знову альфа в десятому. І слід чому дорівнює? Відразу. Нулю. Нулю, бо тут повторюється два рази. Так. Дивіться, де лежить альфа в п'ятому? Що це за елемент такий? Дивіться, який в нього порядок, який в нього мінімальний мночлен. Порядок крилів. Третій порядок. А мінімальний? Порядок три. І мінімальний мночлен? Альфа квадрат плюс альфа? Х квадрат. Ні, х квадрат плюс х плюс один. А це мночлен утворює яке поле? F4. Пам'ятаєте? Це елемент підполя. Підполя, яке на F2, який має степінь ширину? F4. Два. От у нього два спряжені. А так як ми його розглядаємо як елемент поля F4, то спряжених має бути 4, але вони повторюються. Розуміло? А коли слід від одиниці, то скільки буде спряжених? 4. Запишіть розгорнуто слід від одиниці. F16, так? Звідки і куди ми повинні вказувати? Значить, скільки спряжених з одиницею у полі F16 над полем F2? 4. Значить, це сума 4 одиниць. Одиниця, одиниця в квадраті, одиниця в четвертому, одиниця в восьмому. І це буде... Так? От. А слід від нуля, що ми дорівнюємо? Тож нуля. Ну, звичайно, слід від нуля завжди. От. А можемо вибрати слід на підполе F4? Так. Слід на підполе F4. Це підполе F16? Так. Підполе. Можна слід на нього брати. От давайте порахуємо слід. І де буде лежати цей слід? В F4. В F4. Тобто скільки він може приймати значень? А, стоп, F4. 4. 4. Які це значення? Ну, 1, 2, 3. Так. Ні. Ой, щас, щас. Елементи поля F4. 0, 1, х, і х плюс 1. А, через альфа. 0, 1, альфа, альфа плюс 1. Ні, альфа в п'ятому, альфа в десятому. У нас, крім нуля і одиниці, ще два елемента поля F4, альфа в п'ятому, альфа в десятому. Так? Значить, от якщо ми візьмемо від якогось елемента, будь-який беріть, тільки не з-під поля, так? Ну, альфа в дев'ятому. Слід від альфа в дев'ятому з F16 на F4.
Скільки буде спряжених? Два. Два. Бо степінь розширення 16 на 14 – 2. 59. І? Альфа в 9 на 2 – 18. У 18-му, тобто альфа? Друга. В третьому. Вам зрозуміло? Як ваше прізвище? Сенцов. Вам зрозуміло? А тепер дивіться вашу табличку індексів. А разі там не... Мені вмежає... У нас разі наша піш зараз ніч. А, дивіться. 4? Ага, 4, ви праві. Значить, у нас ку яке? 4. Ку 4. Значить, вам наступний спряжений буде альфа в 9-му, в 4-му. 36. 6-му. Виходить альфа квадрат плюс альфа. А тепер дивіться, що це за елемент альфа квадрат. Альфа квадрат – це альфа квадрат. А, альфа плюс альфа – це щас. Це альфа в п'ятому. Це альфа в п'ятому. Бачите, слід лежить в F4. Він вже не нульова одиниця обов'язково. А це елемент поля F4. Не зрозуміло? Не дуже. Не дуже? Ні. Дивіться. Якщо ми беремо слід на поле F4, то слід має лежати у полі F4. Mm-hmm. У тому полі, на яке беремо слід. Так, які елементи в полі F4? По-перше, це елементи під поле F2. І ще два елементи. У нашому полі F16 вони називалися альфа в п'ятому і альфа в десятому. У них порядок 3, в третьому степені вони вже дають одиницю. В третьому степені дають одиницю, це значить, що в четвертому степені дадуть себе. Значить, вони належать полю F4. Альфа в степені Q дорівнює альфа. Пам'ятаєте? Значить, оці два елементи – це ще два елементи поля F4, крім нуля одиниці. І якщо ми взяли слід на F4, то слід має належати F4. Це проєкція на підполе. Цей елемент належить F4. Тобто? Значить, якщо ми беремо слід на поле F4, то слід може дорівнювати нулю, одиниці, альфа в п'ятому і альфа в десятому. Зрозуміли? Ну так. Ну так. Слід можна брати на будь-яке підполе. Перерив.